Я в самом начале сказал, что все начиналось в духовном мире. На początku powiedziałem, że wszystko się zaczynało w świecie duchowym. И кое-что говорил об этой войне. И co nieco wspomniałem o tej wojnie. Конечно, естественно, то, что я говорил, я, наверное, не наверное, а точно, не все выяснил все нюансы. И то, co mówiłem, to na pewno nie wyjaśniłem wszystkich niuansów. Просто дал направление. А только wskazałem kierunek. И самое главное, что я хотел выразить. И najważniejsze, co bym chciał wyrazić. Что не той сферы жизни. Że nie ma takiej sfery życia, куда бы не хотел проникнуть дьявол, что, do której by nie chciał przeniknąć diabeł, by wredzić i, tak сказать, organizować сопротивление. By szkodzić i się sprzeciwiać. My możemy думać, что вот здесь, в этой сфере, он не может что-то сделать. Możemy myśleć, że w tej oto sferze on nic nie może zdziałać. Но когда мы будем дальше говорить, вы увидите, что как только даем ему место, он не будет брезговать ничем. Ale jak będziemy mówić dalej, zobaczycie, że jak tylko damy mu miejsce, on niczym nie wzgardzi. No, когда я говорил о духовном мире, kiedy mówiłem o świecie duchowym, to ja сегодня хочу сказать, что вот в нашем мире, в нашей вселенной существует три рода духов. Основных. Kiedy mówiłem o świecie duchowym, to dziś chcę powiedzieć, że w naszym świecie i w naszym wszechświecie istnieją trzy rodzaje duchów podstawowych. To pierwszy, my już mówili, Duch Boży. Już mówiliśmy, że pierwszy to Duch Boży. Ili Bóg. Czyli Bóg. Wy pamiętacie samą pierwszą stronę Biblii? Pamiętacie pierwszą stronę Biblii? Pamiętam. Что в начале Бог сотворил небо и землю. Земля же была безвидна и пуста, и тьма над бездною, и Дух Божий носился над водою. На початку створил Бог небо и землю, а земля была пустковим и хаосом. Темность была над отхванью, а Дух Божий уносился над поверхню вод. И уже видно две личности. Отец или Бог, i Duch Boży, ili Duch Świętoj. I już widać dwie istoty. Ojciec, czyli Bóg, i Duch Boży, czyli Duch Święty. Ja się nie będę mówić o Duchu Świętym, no chcę powiedzieć jedno popłynne, nigdy nie poddawajcie się na takie rozsądzenie, kiedy się nie mówią niektóre propowiedniki, przyjdzie trzy rody duchów. Dziś nie będę mówić o Duchu Świętym, ale chcę jedno powiedzieć. Nigdy nie poddawajcie się na takie rozsądzania, jak dziś mówią niektórzy kaznodzieje, że są trzy rodzaje duchów. Duch Boży to jeden, Duch Święty. Że Duch Boży to jeden, to drugi, Duch Święty to drugi, Duch Chrystusowy to trzeci, Duch Chrystusowy to trzeci. Jest jeden Duch Święty. Jest jeden Duch, Duch Święty. Kiedy my mówimy Duch Święty, my mamy w widu jego odnoszenie do grzechu. On święty. Kiedy mówimy Duch Święty, to rozumiemy jego stosunek do grzechu. On jest święty. Kiedy my mówimy Duch Boży, my rozumiemy, że on przynależy Bogu. Kiedy mówimy Duch Boży, to rozumiemy, że on należy do Boga. Kiedy my mówimy, że Duch Chrystus, to my mamy w widu drugie żmiono. Wy pamiętacie, przed czym jeśli Duch Święty na nas, to Chrystus jego przyjął od Ojca na siebie, a potem i żył na nas. Kiedy mówimy Duch Chrystusowy, to mamy na myśli drugie powiązanie. Jeżeli Duch Święty na nas, to Chrystus przyjął go od Ojca na siebie, a potem zlał na nas. Bo tak вот prymitywno, no niemnożko wniosło jasne, żeby nigdy nie думać, ponieważ сегодня есть проповедник, который говорят, что Duch Chrystus, это характер Христа. Tak trochę prymitywnie wniosło jasność, bo dziś niektórzy kaznodzieje, którzy mówią, że Duch Chrystusowy to jest Chrystusowy charakter. No i zmienicie, charakter to nie jest. To co przysłuszcze liczność, prawda? Przepraszam bardzo, ale charakter to nie jest osobowość, to coś, co przynależy osobowości. Jak kiedy będziecie czytać to miejsce pisania, to wy znajdziecie, że Duch Chrystus opisany z wielkiej punktu i Duch, i Chrystus. Kiedy będziecie czytać ten fragment, to znajdziecie, że Duch Chrystusowy napisany z dużej litery i Duch, i Chrystusowy. Tak jak wy syny, to Bóg posłał w serca wasze Ducha Syna swojego, wopiłszego jak? Abba, oczy, no to jest Duch Święty. A ponieważ jesteście synami, przeto Bóg zesłał
Ducha Syna swego do serc waszych, wołającego Abba Ojcze, czyli Duch Święty. Ojcze, да? Потом просто я вот ему даю то оружие для исследования все. Даю эту бронь до бадання. Да, делайте анализ текстов, которые говорят об одном и том же. Завше аналізуючи тексти, які мовив о тим самим. Ви много що поставите на місце. Дуже чого розставіть на місце. Тому що це немаловажний вопрос. Вопрос о Духе Святом хромає до сьогоднішнього дня. Бо то питання не малої вартості. Тема Духа Святого кулеє по день дійшейше. І вся ця хромота, вона виливається у пошлідстві, у неправильне поведення, у неправильне отношення до Духу Святого. І це ось те костикання вилива ще пізніше в неправідливе заховання, неправідливий стосунок вобіс Духа Святого. А потім часто одержимість. А пізніше часто зневоління. Я займаюся цими питаннями, і тут брат Женя підтвердить. Займуюся ще тими справами, і тут брат Женя підтверджує. Во ім'я Ісуса Христа, Дух відповідає, а Він на язиках говорить. Іменю Ісуса Христуса Дух відповідає, а Он на язиках мовить. Як то ще к Христу? Он говорить, плохо! Який є твій стосунок до Христуса? А Он злий. Тому то ніякий не Дух Святий. Для того то не є Дух Святий. А все починається з тих заблуждень і неправильного розуміння о ньому. А все ще зачина з тих заблуджень неправильного розуміння о ньому. Неправильного отношения к дарам Духа Святого. Неправедливого стосунку до даров Духа Святого. Потому что то, о чем мы говорим, я еще раз повторяю эту твердую истину. Для того всего, о чем мы говорим, еще раз повторю эту твердую правду. Что во всяком месте учения, если мы понимаем что-то не так, он... Же в каждом месте научания, ежели мы неправедливо что-то разумеем, однажды попытается совершить диверсию. Он спробует сделать диверсию. Совершить какой-то взрыв в нашем внутреннем человеке, навредить нам. Споводовать вибух во внешнем нашем человеку, люб зашкодить нам. Поэтому в священном писании и в учении нет ничего второстепенного и ненужного и неважного. Для того в Письме Святом и в научанию нема ниц другожендного и непотребного и неважного. Хотя на эту тему я не буду сегодня говорить. Хотя на эту тему я не буду сегодня говорить. Хочеш на тен темат не бенде дзіч мовить. Дух Божий – это Дух, который существовал всегда. Дух Божий – это Дух, который існяв завше. У которого нет начала и нет конца. Который нема ані конца, ані початку. Нам сьогодні, будучи научені в прошлое время в школі теорії матеріалізму, ми дійсно, бендонс научені в школі в прошлості теорії матеріалізму, легче прийняти на віру, що матерія була завжди. Латвій увіжить, що матерія завжди існяла. Ну, дуже трудно приймати на віру, що Бог був завжди. А дуже трудно увіжити, що Бог був завжди. А в самом деле наоборот. Поэтому как принимали раньше, что материя вечна, так теперь принято, что все-таки Бог вечен. А направда есть отвратнее, ніж розуміли кедыш, что материя есть вечна, так дзіч мамы приймать, что Бог есть вечный. А материя была им создана. А материя была через него створена. И даже Библия говорит, какие начальные кирпички этой материи. Навіть Библия мови, які початкові цегілки этой материи. Земля же была безвидна и пуста. Земля была пустковым и хаосом. И тьма над бездною, и Дух Божий начался над водой. Помните? Темность была над отхванью, а Дух Божий уносился над поверхностью вод. Помните? То есть это вода, которая была безвидная. Чили то была вода, которая не была видочна. А это значит что? Водород и кислород. А что это значит? Водор и тлен. Ну да, то составные части воды. Так, то со части складове води. Составные части воды. Библия говорит, что все сотворено из воды и водою. А вода из него. Библия мови, что все створено из воды и водой, а вода из него. А как из него? Не знаю, наверное, никогда не буду знать. А як из него, то не вим и радше ще я уж нигде не довім.
Поэтому есть некоторые вещи, которые просто-напросто не поддаются нашему анализу умственному. Są niektóre rzeczy, które się nie podają naszej analizie rozumowej. Их просто надо принимать на веру. Potrzeba je przyjmować jedynie wiarą. Что это было так, как Бог сказал и как написано. Że było tak, jak Bóg powiedział, tak jak jest napisane. И единственный дух, который никогда не был сотворен, это дух Божий. Jedyny duch, który nigdy nie był stworzony, to Duch Boży. Все остальные духи сотворены. Wszystkie inne duchy są stworzone. У них было начало. Oni mieli początek. Хотя не будет конца. Chociaż nie będą mieć końca. Потому что жизнь или существование будет продолжаться. Dlatego, że życie lub istnienie będzie trwać. Но для одних духов оно будет в радости вечной. Lecz dla jednych duchów to będzie w wiecznej radości. Для других духов в вечном мучении. A dla innych duchów w wiecznej męce. Поэтому первый дух, самый важный дух. Dlatego pierwszy i najważniejszy duch, który był началом всего, który był początkiem wszystkiego, to Bóg jest duch, to Bóg jest duchem, Duch Święty. To jest Duch Święty. To Trójca, o której my сегодня говорим. To jest Trójca, o której dziś mówimy. Te, Słowo i Duch Święty. Ojciec, Słowo i Duch Święty. Поэтому никогда не называйте Богом вот то слово, которое мы читаем сегодня. Я помню одна. Тому никогда Богом не называйте то слово, которое здесь читаем. Один проповедник говорил, поднял Библию, о Бог. Помнитам одного разу казнодея поднял Библию и мови, то есть Бог, Бог. Это слово о Боге. То есть слово о Богу. И когда Библия говорит, что в начале было слово. I kiedy Biblia mówi, że na początku było słowo, i słowo było u Boga, i a słowo było u Boga, słowo było Bóg, który czytał o Jezusie Chrystusie. A Bogiem było słowo, chodzi tu o Jezusie Chrystusie, który nazwany słowem Bożym. Który nazwany słowem Bożym. No, пожалуйста, nie знаю, jak was będą dalej uczyć. Вот, наверное, что сравнительная теология, nie знаю, что там будут говорить. Nie wiem, jak będą was uczyć dalej, może jeszcze teologia porównalna i nie wiem, co tam będą mówić. To, co my trzymamy, to nie Bóg, to Słowo o Bogu. Lecz to, co my trzymamy, to nie jest Bóg, to jest Słowo o Bogu. To święte, ale to nie Bóg. To jest święte, ale to nie jest Bóg. U Boga Słowo liczność. U Boga Słowo to jest osobowość. Jezus Chrystus. To jest Jezus Chrystus. To Jego Słowo. To jest Jego Słowo. Вот почему, когда Он сказал, то и сделалось. Oto dlaczego On powiedział i się wykonało. A ja скажу, оно не делается часто. A ja powiem, to ono często się nie wypełnia. Что мои слова – это звуки. Dlatego, że moje słowa to tylko dźwięki. Это озвученные мысли, а у Бога Слово Бог. To myśli, którym nadane jest brzmienie, a u Boga Słowo jest Bóg. I Duch Święty też jest liczność. I Duch Święty też jest osobowością. To nie siła w naszym pojmowaniu. To nie jest moc w naszym rozumieniu. Chociaż u Boga to jest siła, nie to liczność. Вот почему нам. Chociaż u Boga to i jest mocą, ale to jest osobowość. Trudno pojmować. I to jest dla nas trudne dla rozumienia. Вот почему, когда вы будете говорить с мусульманами, не говорят, что у Бога не может быть сына, потому что у него не было жены никогда. Oto jeżeli będziecie rozmawiać z muzułmanami, a oni mówią, u Boga nie może być syna, bo on nigdy nie miał żony. A между прочим, сыном названа его мысль или его слово. Вы понимаете? A synem nazwana jego myśl, jego słowo. Rozumiecie? Тогда задать им конкретно вопрос. Но у Бога есть мысль? Есть. Wtedy zadajcie im konkretne pytanie. Czy u Boga jest myśl? Jest. U Niego myśl to liczność. A u Niego myśl to osobowość. Syn Jego. Jego Syn. On nazwał Jego Synem. Wy poняли mnie, co ja сказал? On nazwał Go Synem. A Duch Święty to nie prosto siła materialna, to też liczność. A Duch Święty to nie tylko materialna moc, a także osobowość.
I об этом написано в Библии. И о том есть написано в Библии. Дух Святой найдет на тебя. А дальше что написано? Сила Всевышнего ощенит тебя, потому что... Дух Святой стомпи на тебе и моц Найвышшего зачениче. У него сила – это личность, равная отцу и сыну. Для того же у него моц равна отцу и сынови. Почему нам сегодня так трудно понимается Бог? Для чего нам дзиш так трудно разумеще Бог? Ну, я понимаю, что я тоже говорю примитивным языком. Але я разумею, что я мовлю дзиш теж языком примитивным. О Боге надо говорить более глубоким языком, но недоступен нашему разуму и нашей... О Богу треба мовити більш глибоким язиком, леч он не є доступний для нашого розуму. Речі чоловічому. І язикові людському. Бог дав нам такі определення. Це один дух. І для того Бог дав нам таке означення. То є один дух. Другий дух – дуже важливий дух. Це дух ангельський. Це Люцифер. Це дух. Другий дух – то є дуже важливий дух, ангельський дух. То Люцифер, то дух, пам'ятаєте? Ви пам'ятаєте, ти твориш ангелами твоїми духом і служителями твоїми пламенеючий вогонь. Ти чиниш духи послами своїми, ти чиниш слуги своє огнем палаючим. Так сказав Господь через Давида в одному із псалмів, хто ще не пам'ятає, за яким номером. Так повідав пан через Давида в одному з псалмів, 104. Це дух, который объявил войну Богу. То дух, который объявил войну противко Богу. Который захотел сесть вместе на престоле. Которому еще захотело засесть разом на троне. И увлек за собою третью часть ангелов. Который потянул за собой третью часть ангелов. Поэтому, пожалуйста, хочу сказать, что не представляйте, когда мы говорим дух, что-то в единственном числе. Для того не виображайте, що дух є в лічбі поєдинчий. Дух – це обще поняття. І туди входять маси цих духів демонічних, які ще не дійснують. Дух – то є поєнче огульне, де міщіше мноство тих демонічних духів, хто ж діж діваю, то ще назив... Це називається дух дьявола. Ну, то не як лічність. То ще назива духом дьявола, але не як особовість. А ви пам'ятаєте відповідь? Я немножко перебігаю наперед. Говорить, як твоє ім'я? Він відповідає, що? Легіон. Пам'ятаєте відповідь? Я нічого вибігам до пшоду. Коли Єзус питає, яке ім'я, то пам'ятаєте, як відповідав? Легіон. Само слово легіон, воно єдинственного числа. Но... Само слово легіон, то лічба поєдинча. Сказав, нас много, пам'ятаєте? Але пам'ятаєте, як він повідав, нас є дуже. В цьому одному содержиться много. В тим єдним місці ще дуже. І це теж опыт, теж важно. І то теж є важне. Щоб ми це знали. Особливо, коли діло буде касатися освобождення. Ви відять, тим більше, якщо справа буде дотичить увольнення. Одержимих. Зневольених. Хоча одне діло теорія, друге діло практика. Jedna sprawa to teoria, inna sprawa to praktyka. I потому teoria i praktyka, oni должны поддерживать одна другую. Тому теорія і практика повинні підтримувати одна другу. Якщо ми будемо робити не по теорії, я имею в виду не по слову Божьему, не пойдет дело. Jeżeli będziemy działać nie według teorii, czyli nie według Słowa Bożego, nie pójdzie sprawa. Оно только тогда движется без заблуждения, когда мы основываем свои действия на Священном Писании. Это фундамент. Бо та справа идет только тогда без заблуждения, когда мы все чиним według Слова Божьего. То есть фундамент. Это фундамент. И Библия сама определила даже своими, не то что требованиями, а откровениями, законы, которым и дьявол подчиняется. Біблія сама визначила через своє, ну, навіть не вимоги, а об'явлення права, яким і дьявол ще підпорядкує. Які я маю в виду? Дьявол пленяє чоловіка тільки через гріх. О яких мовлю? Дьявол знівала чоловіка тільки через гріх. Він тоді має честь і власть, більше ні через що.
Wtedy on ma część i władzę i nie przez nic innego. Я не говорю о наследственности, мы об этом будем говорить позже. Я не mówię o dziedziczeniu, będziemy o tym mówić później. Сегодня просто я хочу поставить на вид эти три рода духов. Dziś chcę, byśmy zobaczyli te trzy rodzaje duchu. Дух Божий, дух дьявола и еще какой дух есть? Дух Божий, дух дьявола и який ще є дух? И дух человека. И дух человека. За который сегодня идет борьба. За который дziś toczy się walka. Впрочем, Библия не заканчивает повествование только этими тремя родами духов. Przeto Biblia nie kończy mowy tylko na tych trzech rodzajach duchu. Все-таки в Библии еще есть какой-то дух отмеченный. Кто знает какой? В Библии есть зауважен еще один дух. Кто ве який? Да, правильно, есть. Так, правильно, есть таки. Хотя сегодня богословы спорят по этому поводу, но Библия прямо говорит, что есть дух животный. Chociaż dziś teolodzy spierają się w tym temacie, ale Biblia mówi wprost, że jest duch zwierząt. Откуда ты знаешь, дух животных восходит вверх или сходит вниз? Помните? Bo któż wie, czy dech synów ludzkich wznosi się ku górze, a dech zwierząt schodzi w dół na ziemię? Pamiętacie? I все, что имело дыхание, духа жизни в ноздрях своих нас уже умерло. Есть такое? Есть. И wszystko, co miało duch życia w nozdrzach swoich, umarło. Jest takie? Jest. Хотя сегодня говорят инстинкт, и никакого разума у животных нет, ничего подобного. Chociaż dziś mówią instynkt i nie ma u zwierząt żadnego rozumu, nic podobnego. No to тот уровень, который не соответствует нашему уровню человеческому. Lecz to jest poziom, który nie odpowiada naszemu poziomowi ludzkiemu. Конечно, о спасении говорить как о сознательном мы не говорим сегодня. I oczywiście o zbawieniu jako uświadomionym nie mówimy. No, все-таки в Библии есть. Впрочем, это я так просто говорю, дома почитайте. А вы найдете. Я когда-то помню... Ale w Biblii jest o duchu zwierząt napisane. W domu poczytacie, znajdziecie. У меня был такой вопрос, я его рассказывал. Przed dwa. Потому что все-таки мы говорим сегодня о духовном мире. Pamiętam, miałem kiedyś takie pytanie, opowiadałem już o tym. Dwa. Dlatego, że dziś mówimy o świecie duchowym. Естественно. Вы знаете, что за животных Христос не умирал. Это... Oczywiście wiecie, że za zwierząt Chrystus nie umierał. Просто никогда не говорите, как это что? Им тоже надо каяться. I nie mówcie nigdy, czy im też trzeba pokutować. Связываете с покаянием. Ciekawe, dlaczego to powiązujecie z pokutą. Даже у них, если даже он у них есть, а Библия говорит, что таки есть. Причем здесь они, от нас все зависит, вы помните? I Biblia mówi, że jest. Od nas wszystko zależy. Сама тварь ожидает чего? Искупление и становление тела нашего. Потому что она покорилась свече не добровольно, но по воле покорившего. Вы помните? Bo stworzenie z tęsknotą oczekuje objawienia Synów Bożych, gdyż stworzenie zostało poddane z nikomości, nie z własnej woli, lecz z woli tego, który je poddał. Pamiętacie miejsca Pisania? Pamiętacie te miejsca z Pisma Świętego? Jednakże powiem, ja wam rozkażę jeden случай. No to też надо znać, chociaż to po prostu nie będzie касаться waszych odpowiedzi. Opowiem jeden przypadek, to też trzeba wiedzieć, chociaż ten temat nie będzie dotyczył waszych odpowiedzi. To taki вопрос, który macie po swojemu понимать. To takie pytanie, które możecie rozumieć według swojego uznania. No все-таки я хочу что-то сказать. Ale jednak chcę coś powiedzieć. Когда-то в свое время мне было очень интересно с одной стороны, но есть разум у животных или нет? Kiedyś swego czasu bardzo byłem ciekaw, czy jest rozum u zwierząt. No, mówią, że to instynkt, nikogo rozumu nie ma. Bo mówią, że to instynkt i nie ma żadnego rozumu. No, все-таки ja tak вот поглядел, все-таки пришел, все-таки on jest. I ja tak popatrzyłem i myślę, a jednak jest. On более prymitywny, czym nasz. Oni nie mogą tak myśleć, jak my. Może bardziej prymitywny niż nasz. Oni nie mogą tak myśleć, jak my. Хотя в некоторых вопросах они умнее нас, оказывается.
chociaż w niektórych pytaniach okazuje się, że są mądrzejsi od nas. Ja się nie posmatru na ich powiedzenie i wy znacie, że aby tym mówić nie będę się o nie. Dziś patrzę na ich zachowanie, wiecie, nawet nie będę dziś o tym wspominać. I wy znacie, однажды było takie вот время, a u mnie było очень такое сильное сомнение, была одна. Jednego razu był taki czas, miałem bardzo wielkie zwątpienie. A problema? Miałem jeden problem. Ja modlił się długo i nikak nie получал ответа. Długo się modliłem i nie otrzymywałem odpowiedzi. I mnie przyszło w sercu, mam interesu, czy ja wierzę, czy nie wierzę. I przyszło mi na serce, ciekawe, ja jestem wierzący, czy nie? No, jeśli jest wiara, my już po wierze получаємо. Bo jeżeli jest wiara, otrzymujemy według wiary. A tu modlisz się, nikakich odpowiedzi nie ma. A tu się modlisz i żadnych odpowiedzi nie ma. Ja tak serio zadumał się. Думаю, i tak poważnie się zastanowiłem. Wszystkie, jest mam nie wiara, czy nie? Myśląc, mam wiary, czy nie mam? I вот я так вот лег спать, и во сне иду я по дороге и рассуждаю, есть у меня вера или нет. И пошедлом спать, и во сне иду дорогу и размышлял, чи мам вяры, чи не мам. И вдруг летит стая ворон, и я сам себе думаю, да вот так, если у меня есть вера, я сейчас прикажу какой-нибудь вороне во имя Иисуса лететь ко мне, и она пролетит. И лечи стадо ворон, и я мышлю сам в собе. Jeżeli mam wiarę, to teraz rozkażę jednej z tych wron w imieniu Jezusa lecieć do mnie i ona przyleci. A jeśli nie, to się polecia dalsze. A jeżeli nie, to polecą dalej. Jak mówię, w imię Jezusa Chrystusa, worona, leci ka mnie. Oni jak lecieli i polecieli. I pamiętam, mówię, w imieniu Jezusa, wrona, leć do mnie. A oni jak lecieli, tak sobie i polecieli. A ja tak думаю, ну вот. Оказывается, что веры у меня и нету. И я вtedy, ну и маш, оказывается, что веры у меня нема. Нету самое главное, я подвожу к самому главному. Але не то есть наиважнейше, проводзе до наиважнейшего. Потом я второй раз подумал. Ну-ка я еще раз. Во имя Иисуса Христа, ворона, лечи ко мне. Потом другий раз. Помышлявам и мышля, что еще раз спробую. В имени Иисуса Христуса, ворона, лечь до мне. Одна разворачивается, летит, а я и думаю, а как же ее зовут? В моем понятии ворона то общая. Патча, одна еще отвраца и лечит, а я мысля, а как она ма на имя? В моем разумении ворона то огульная. Я вам ее спрошу. Запытам ее. Она же пролетает, садится, я задаю вопрос. Все-таки думаю, у меня вера есть немножко, значит что-то другое, почему Бог не отвечает. Вот так, так. Ona przylatuje, siada, zadaje jej pytanie i myślę, a jednak mam wiarę. To znaczy jest inny powód, czemu Bóg nie odpowiada. Kto, допустим, Bóg uczy, po сути dzieła. Oto ona żeby przyleciła, siła, proszę, w imię Jezusa Chrysta. Jak twoje imię? I tak też Bóg uczy i oto ona przyleciała, pytam w imieniu Jezusa Chrystusa, jak masz na imię? A mówię, Ворона. Ona mówi, Ворона. Ja tak sobie думаю, вот интересно. Такая стая и вщину ворона. Мысля, а то цікаве, таке стадо, а кожна ворона. А как же так Бог их разделяет? Сам себе рассуждаю. А як же їх Бог розружня, розмислям сам в собі? Я потом задаю, значит, и вопрос. У вас, скажи, у вас есть разум или нет? Потом задаю ей питання. Повідь, ви маєте розум чи ні? Она сразу обиделась, говорит, голову прилила, говорит, ты же знаешь, что я, что ты спрашиваешь. Она одразу się образила и мови, «Przecież wiesz, że jest, po co pytasz?» А я говорю, так люди говорят, что у вас инстинкт. Говорят, люди много что говорят. Я ей мови, так люди мови, что то инстинкт у вас. А она, ну люди дуже чего мови. Люди много что говорят. Люди мови веле. Я, значит, задаю вопрос следующий. Знаєте ли ви голос Божий? Задає їй наступне питання. Чи знає голос Божий? Ту, зразу глаза заїскають, каже, знаємо, всі знаємо. А у ній очі одразу заблищали, з нами, всі це з нами. Так от зразу глаза загоріли, знаємо, говорить, всі знаємо. Одразу очі заясняли і мові, з нами, всі це з нами. І тут же в знак того, що вона знає голос Божий, вона говорить мені, як будто прийняла Бога, говорить, ти...
I od razu na znak tego, że zna głos Boży, mówi do mnie, tak jakby od Boga przyjęła. Ty zadajesz Bogu mnogo любопытных вопросов, a ja подумал, говорю, не знаю. Ty zadajesz Bogu wiele ciekawych pytań, a ja pomyślałam, mówię, no nie wiem. Ja вроде таких вопросов не задаю. Chyba takich pytań nie zadaję. Она сразу смутилась. Она восприняла, что задаю. A ona od razu się zmieszała, bo ona przyjęła, że zadaje. No w доказательство. Jako dowód. No ja nie mówię, że w среди ворон есть пророки. Это сновидение, то есть саму сущность выношу. Ale ja nie mówię, że pośród wron są prorocy. To był sen. Ujawniam samo sedno. Саму сущность выношу. Вот она очень сильно смутилась, потом говорит мне. Ona się zmieszała, a potem mówi mi. A to. No da, było. Było takie. A potem mówi, a to, a tamto. Mówi, a no tak, było. Było, jak Bóg to będzie mówić, ja mówię, a poczemu? A znaczy, a poczemu именно tak? A jak było, Bóg coś mówi, a ja, a czemu, a po co, a dlaczego właśnie tak? По сути дела, это же вопрос любопытства. В сумме, то са питання цікавості. Если Бог сказал, то значит, ну и делай так, как Бог сказал. Ежели Бог поведяв, то и чинь, что ти поведяв. Ну в это время, а я ей задаю вопрос, скажи, а у вас создание есть? А в тен час я ей задаю питання. Повец, а у вас есть свідомість? Она подумает, а сознание у нас нет. Ona pomyślała i odpowiada, a świadomości u nas nie ma. Сознание, сознание, знание и знание от Бога совмещать, я ему говорю, а сознания у нас нету. Właśnie świadomości, świadomość i oświadamianie przez Boga jednoczyć razem, a świadomości u nas nie ma. Поэтому есть разум у них, но в свою меру. Dlatego jest u nich rozum, ale na swoją miarę. Nie można to tego nazwać instynktami. Oni прекрасно понимают многие вещи, что их касается. Oni dobrze rozumieją wiele rzeczy, które ich dotyczą. Я же разбираются лучше нас. I rozumieją lepiej niż my. Ну хотел еще другой случай рассказать, но не буду. Chciałam opowiedzieć jeszcze jeden przypadek, ale nie będę. Такого порядка. Chodzi o to, заключается в чем, что у птиц есть свой язык. Że ptaki mają swój język. Это не просто чириканье, а конкретный язык, который не понимают. Потом я нисколько не удивлю. Chodzi o to, że ptaki mają swój język i to nie po prostu ćwierkanie, a konkretny język, którym się posługują. Знаешь, что есть такие предания, что Соломон знал язык зверей и птиц. I on mógł понимать, что они говорят. Dlatego się nie dziwię, że są takie opowieści, że Salomon znał język zwierząt i ptaków i mógł rozumieć, co oni mówią. Potem w samym деле nie takie nie głupie, jak my думаем. I tak naprawdę oni nie są takie niemądre, jak my sobie wyobrażamy. Но в свою меру они сотворены Господом чудесные прекрасы, чтобы служить нам. Lecz na swoją miarę oni w sposób cudowny przez Boga stworzeni, by nam służyć. Они, конечно, сегодня потеряли очень много через грех, потому что мы больные грехом, и они больные грехом. Oni oczywiście przez grzech dziś dużo utracili, bo my chorujemy grzechem i oni chorują. Ты знаешь, когда будет летнее царство, то вражды такой не будет, который я сегодня среди людей и в животном мире. Ale kiedy będzie tysiącletnie królestwo, to nie będzie takiej wrogości, jaka jest teraz pomiędzy ludźmi i w świecie zwierząt. Tam. Лев будет есть солому, ребенок будет играть со змеей на дно. Там будет лев яд в сломе, детско будет себя бавило с вэнжем. Ничего страшного не будет, просто красивая змейка будет. Сегодня... Ничего страшного не будет, просто ладный вэнжик будет. Нас это ужас и в панику бросает. Дziś нас то допровадзе до паники и страху. И все потому, что в мире духов произошла однажды война. И wszystko dlatego, że w świecie duchów była jakoś wojna. Но Библия говорит о том, кто его знает, куда он уходит. Библия mówi, кто wie, dokąd он отходит. Ну, это вопрос загадки, сегодня у нас много вопросов загадок. То питание загадка, и dziś таких питань дуже.
с одной стороны есть какие-то конкретные, а со второй стороны Библия занимается не вопросом животных, она занимается вопросом людей. З однієї сторони сов якісь конкретні відповіді, а з другої то Біблія не займається питаннями звіжонт, вона ще займує питанням людей. І по тому дуже багато, що можна було розказати, вона просто не розказує. Тому віле, що би можна було оповідати, вона просто не мовить. А просто, а? А ну, зато читай там от про потоп. Потім читай там, де мова о потопі. Що ж то імело дихання духа житті, Духа життя в ноздрах своїх на суші умерло. Шістко, що мало от тих духа життя в ноздрах своїх на суші умерло. І друге місце писання в псалмах, якщо б він отняв свій дух, то в них ісчезла б всякая плоть. І друге місце з письма в псалмах, якщо б він забрав свій дух, то в мгненню згинело б всяке живе створення. Найдеш ні одне місце. Впрочем, я не буду на цим вопросом затрагувати внимание, це не существенний вопрос. І там знайдеш ні одне місце. Не буду займати часу на то питання, бо не є то підставове. Це вопрос, як хочете, так і розумієте. То питання можете розуміти, як хочете. Ну, Біблія говорить об этом. Тому вони, ці вопроси не стоять того, щоб... Ну, хоча б просто не проповідуйте, лише би що. А розумієте, як самі хочете. Біблія о тим мові, тільки як не розумієте, то не гоще біля чого. Я думаю, а? Що? Ну, дерев'я, кустарі. Це ж не живий животний мир. Ну, джева, кшаки, то не є живий свят звіжен. Все, що мав дихання духа життя в ноздрах крих нашу, що умерло, помните? Все, що мало духа життя в ноздрах, умерло, пам'ятаєте? Живое существо, а часть Господь их привел в ковчег. Деревня, что не возил в ковчег, правда? Живое створение, которое было забрано до арки Ноего. Причем джева не были забраны. А кого увел? Животный мир, в ком было дыхание духа жизни, которое не могло жить. Ноэ забрал до арки те живые истоты, которые имели в своих ноздрах дух жича. Без воздуха и так далее. А деревья... Это не совсем мертвая природа, но это уже не тот уровень, о котором надо говорить. А джева то не цалким мертва природа, але не є то тен пожим, о котором треба мовить. А? Ну, насчет насекомых, насчет блох и так далее, и так далее. Ежели ходжи о овады, пхвы и так далее, и так далее. Но я вам должен вот что сказать. Але це я вам мушу поведять. Даже вот та, допустим, живая материя, которая... Навіть та жива матерія, мы сегодня видим, которую мы здесь видим. А вы можете вспомнить другие тексты Писания. Можете себе припомнить иное место Письма Святого? Об этом тоже буду говорить. Когда Бог напоминал об казнях египетских... Може, теж о тим буде мовити пізніше, коли Бог припомняв о єгипетських плагах. Пам'ятаєте, що в псалмах написано? Пам'ятаєте, що в псалмах написано? Послав на них ярость і бідствие. Далі що слідує? Посольство злих ангелів. Спущив на них запальчивость свого гніву, попендливость, зачекувость і утрапєння, почет ангелів заглади. Поэтому те же самые жабы, которые шли, те же самые мошки, они направляются сами куда-то. И тому те самые жабы, которые шли, и те самые мошки, они не керованы сами через себя. За ними стоят духи тоже. Вот. За ними тоже стоят духи. Почему вспышки, допустим, туберкулеза, очень часто вспыхивают сразу в разных частях света. Вы такое наблюдали по информации? Вот, например, для чего эпидемия гружлицы очень часто появляется одновременно в разных концах света? Слышали еще такую информацию? Живут те же самые, допустим, бактерии в человеке. И бактерии туберкулеза тоже, но они безвредные. И вдруг однажды они начинают действовать. Живуть те самі бактерії в чоловіку, і бактерії гружліці теж, лише вони сов не шкодливі, і тут зненацька починає діяти. Чому? Маса питань. Для чого? Мноство питань. Недавно ми, от Женя свідетель, псоріаз, коли стали молитися дух псоріаза, як заревів сразу.
że nie jest świadkiem, że my niedawno duchu szczycy, a kiedy zaczęliśmy modlić, duchu szczycy jak ryknął od razu. Potem, пожалуйста. Поэтому, знаете, вопросов масса, и мы на них вообще не ответим. I oto proszę, dlatego wiecie, że pytań jest mnóstwo i my na wszystkie nie odpowiemy. No даже вот то, что сегодня делается, за ними стоит духовный мир, стихии. Ale nawet to, co się dziś dzieje, nad tym stoi duchowy świat, żywioły. Вы помните, что ему покорились ангелы, власти и что еще? И силы. Pamiętacie, że jemu się ukorzyły aniołowie, władze i co jeszcze? Moce. Это все стихии, за которыми стоит живое что-то. Материя сама по себе, она мертвая. Są to wszystko żywioły, za którymi stoi coś żywe, bo materia sama siebie, ona jest martwa. I potem, kiedy się o to idzie, znaczy, kto to jego goni. Wy pamiętacie, kto poraził jego prokazy lutej? Diabeł, prawda? Przyszedł i poraził lutej prokazy. Co? I dlatego, kiedy to wszystko się dzieje, to znaczy, że ktoś to popędza, pędzi. Kto dotknął Joba złośliwymi wrzodami od stóp aż do głowy? Diabeł, prawda? On wziął bakterie, prokazy, ili co? Wprost? Przyszedł i dotknął złośliwymi wrzodami od stóp aż do głowy. Co on zrobił? Czy wziął i rozmnożył bakterie? To pytanie. Ili jazwo gubicielne było, kiedy Bóg sudził się z Dawidem, pamiętacie? Co było? Mrowaja jazwa, prawda? I zgubna zaraza była, pamiętacie, jak u Dawida, co to było? Zaraza, nieprawdaż? A kto nad gubną orną i wysianina stajał? Stajał angiel z mieczem, prawda? A kto stał przy sklepisku Ornana Jebuzejczyka? Stał anioł z mieczem, prawda? Widzicie, ile pytań zadałem? Думаете? Или поразил Ирода, Иродовой болезнью кто? То мыслите, альбо поразил Херода, хворобу Херода, кто? Помните, как написано? Помните, как есть написано? Сел Ирод на царском престоле и говорил к народу. Засяд Херод на троне королевском и мовил до люду. А народ восклицал, это голос Бога, а не человека. Но... А народ кричал, то голос Бога, а не человека. Друг, ну что, язык не поворачивается, не соответствует теологии, но... А, леч, jednak, и что, язык не обращается, бы поведеть, что, не отповеда теологии? Друг ангел Господень поразил его червями, и он что сделал? Ангел Господень поразил червями. W tej samej chwili poraził go anioł pański za to, że nie oddał chwały Bogu. Potem stoczony przez robactwo wyzionął ducha. A co? Co? Bóg czyni. A co to Bóg czyni? Napisano tak. Tak jest napisane. Ili w Odkrowieniu Jana wyszli 7 czystych aniołów, pamiętacie? Lub w objawieniu Jana wyszło 7 czystych aniołów, pamiętacie? Z chrama. Опоясаны по перщам золотыми поясами. За святыни припасани по перщах золотыми пасами. И читайте дальше, что они делали. И читайте далее, что они чинили. Этому думайте. И для того мыслите. Это вопросы не, на первый взгляд не такие простые, как мы понимали и смотрели. Не суть то питания такие просто на первый жут ока, как разумелись мы и мыслились мы. Описание, оно oświecać весь круг вопросов. A pismo ono oświeca całe koło tematu. Co nie utajły. I nic nie taje. I Господь nie побоялся написать, что ангел Господь пошел и поразил в стане ассирийском сколько тысяч. I Pan nie bał się napisać, że anioł pański poszedł do stanu Asyryjczyków i poraził ile tysięcy? Стали поутру и все тела какие? Мертвые. I wstali rano, a wszystkie ciała jakie? Martwe. I wszystkie ciała martwe. Teologia jest teologią, a Biblia jest Biblią. Teologia jest teologią, a Biblia jest Biblią. Dlatego ja bym chciał, żebyśmy byli bardzo uważni. Temu chcę, byśmy byli bardzo uważni.
i chociaż by kopie nie łamali po tym kodu, że tak napisano, i nikuda wy tego nie dzieńcie. I bynajmniej w uczni nie łamali, bo tak jest napisane i nie ma gdzie się od tego ukryć. Разве только специально игнорировать какую-то часть писать, это будет другой вопрос. Chyba że specjalnie ignorować jakąś część Pisma Świętego, to już inna sprawa. I oto trzy rodzaje duchów, o których mówiłem. Między którymi idzie wojna. Pomiędzy którymi toczy się wojna. Co касается, допустим, ja już nie będę сегодня говорить много о дьяволе, хотя практически духовная война, это надо раскрывать его планы, его карты. Nie będę już dziś wiele mówił o diable, chociaż w sumie wojna duchowa, to trzeba odkrywać jego karty i jego strategię. I wy pamiętacie, że Paweł mówił, że nam nie bezizwiesny jego umysły, czyje jego? Pamiętacie, jak mówił Paweł, jego zamysły bowiem są nam dobrze znane. Czyje jego? I wsia Biblia napisana dla tego, żeby jego umysły rozkryć. Żeby nie było niczego tajnego. I cała Biblia jest napisana, by jego zamysły ujawnić, by nie było niczego tajemnego. I potem na dzisiejszy dzień ja prosto koje o czym będę mówić, zatrudnę jeszcze jeden вопрос. Temu na dzień dzisiejszy będę co nieco mówił, zahaczę jeszcze o jeden temat. To też вопрос taki teoretyczny. I to jak będziemy rozumieć? To taki temat teoretyczny i od tego, jak będziemy to rozumieć. Nie особо to na что-то повлияет, но и на этом уровне есть война. Nie bardzo to na coś wpłynie, lecz i na tym poziomie idzie wojna. Сегодня есть такое мнение, что Люцифер, или помазанный Херувим, был лидером прославления. Dziś jest takie zdanie, że Lucyfer lub pomazany Cherub był liderem uwielbienia. Jest takie zdanie, prawda? No Biblia tak nie mówi. Ale Biblia tak nie mówi. Ona napisano, gdzie on był. Ty znajdował się w Edemie, w Sadu Bożym. Jest napisane, gdzie on był. Ty byłeś w Edemie, w Sadzie Bożym. I drugie miejsce mówi, że on był postawiony na to, żeby ościeniać. A drugie miejsce mówi, że on był postawiony na to, by bronić wstępu. Ojciec mówi, ty ubił naród twój, bo wiek nie pomieniąca plemię złodziejów. Pomyślcie miejsca pisania. Drugi tekst mówi, wymordowałeś swój lud, ród złośników niech nigdy nie będzie wspomniany. Pamiętacie to miejsce z Pisma Świętego? On potemu i wziął plen ludzi, że on odpowiadał za nich. Dlatego on zniewolił ludzi, bo za nich odpowiadał. Kiedy będziecie czytać jego ukraszenie, i kiedy będziecie czytać o jego ozdobach, my na to nie zwracamy uwagi. My na to nie zwracamy uwagę. No wy znajdziecie bardzo mnogo kamieni na jego odzieży. Ale wy znajdziecie dużo kamieni na jego ubraniu, które ukraszali i ryzy pierwoświęcennika. Które też zdobiły szaty arcykapłana. Ja niemnożko wziął go, narysowali to pierwoświęcennika, вот on. Wziąłem, trochę naszkicowałem tego arcykapłana. Вот cztery rady kamieni i oczy mnogo z nich były na jego ryzach. Oto cztery rzędy kamieni i wiele z nich było na jego szatach. I każdy kamień odpowiadał jakiemuś kolenu narodu Izraelowego. I każdy kamień odpowiadał któremuś rodu Izraela. Ja, a to dla interesu. Ja prosto, skolko mógł poszczytał. Dla ciekawości, ile mogłem, policzyłem. Znacie, co ja znalazłem? Że Ruwim odpowiadał kamień Rubin. I wiecie, co znalazłem? Że Rubenowi odpowiadał kamień Rubin. Tam napisane byli po porządku imiona synów Izraela w porządku. Bo tam są wypisane według kolejności imiona synów rodów izraelskich. I w kolejności ich urodzenia. Po porządku trzy rady kamieni. I po kolei trzy rzędy kamieni. Wy poняли mnie? Rozumiecie mnie? Ja понимаю, że w tym что-то сокрыто. Rozumiem, że w tym jest coś ukryte. No ja tak i nie rozkusił, że to są te kamienie dla dalszego śledzenia w Pisaniu. Ale tak i nie rozgryzłem, czym są te kamienie dla podalszego badania Pisma.
Симеон топаз, Леви изумруд. Рубен рубин, Симеон топаз, Леви шмарагд. Иуда карбункул, Дан сапфир. Юда карбункул, Дан шафир. Нефалим алмаз, Гад яхонт. Нафтали берил, Гад опал. Ашир агат, Исахар аметист. Ашер агат, Исахар аметист. Завулон хризалив, Иосиф и Оникс, Вениамин яспис. Забулон Хризулит, Юзеф Онекс, Онекс Беньямин Яспис. Вот это по порядочку. В таким пожонтку. Рождение сына Израилева, табишки расположены так были. Народжение сыну израильских было в тем самом пожонтку, что уставлены камени. Но правда, когда я стал считать именно апостолов, там очень трудно посчитать, потому что есть две информации и немножко переставлены местами апостолы. Так что трудно было выяснить. Но... Це правда, коли зачуваем лічить імена апостолов, там барцо ченшко єст полічить. Бо сов дві інформації і нєцо представлені місцами апостолові. Так же ченшко було вияснить. Ради інтереса я просто здесь, я, допустим, нічого не виділив з цього. Хоча я знаю, є в этом смысле. Раз Господь оставил вот в таком порядке камни, вот в таком порядке по порядку рождения сынов, значить кому-то. Але то робілим для цікавості, я в собі ще ніц того не винесвам. В тим сенсі, скоро пан уставив камені ведвук такого пожонтку, ведвук пожонтку народжень сину ізраїльських. Когда-то это послужит каким-то откровением. То значить, що кедиш для когось, що бенджі якимсь об'явленням. Ну, я взяв одно. Ти знаходився в Едемі. А где Едем був? На землі. Взяв одно, ти був в Едемі. А де був Едем? На землі. В саду Божому. В саді Божому. Ходив серед огнистих камней, доколі знайшло себе беззаконие. І второй час дуже ще... І приходило ще пошрод камені огнистих, аж дотон, коли відкрито у тебе негодівость. Ти убив народ твой. І другий дуже мощний текст. Вимордували свій люд. По суті діла, он це і зробив. Бачив все одно справи, он так і учинив. Хоча то опять-таки, ну і в цьому смислі є ще війна. От смотрите, опять у мене війна з кем-то. Хто-то лідер прославлення, а хто-то, говорить, отвечав за людей. Ну і по-перше, знову у мене з кимсь війна. Хтось мовив лідер увільбєння, а хтось мовив відповідав за людей. Ну то такі питання, на які воювати не треба. Леч сов то питання, за яке нема чого воювати. Я для чого це говорю? Для чого я то мовлю? В будь-якому аспекті, кожен день, на будь-якому місці, дьявол щось робить. Це війна. В довольному аспекті, в кожному дню, на кожному місці, дьявол щось чинить, то є війна. Ви, напевно, може бути, навіть не ожидали, що вона така безкомпромісна. Може, ви навіть не очікували ще, що вона на тиле безкомпромісова? Як тільки з'являється шанс, він тут як тут. Як тільки ще з'явить шанса, то він одразу спробує. І впоследствии, где-то попытається использовать свой шанс, когда вы коснетесь этих вопросов. І в наступстві спробує використати свою шанса, коли ви доткнете тих питань, темату і тих проблемов. Этих проблем. Хоча сьогодні для нас це і важливе значення не має. Хоча ж дійсно для нас то і немає, не є важне і нема значення. Да. Я знаю, що її влажували, знаю, що учили. Ви відповідаєте, так вас учили, а вообще ще серйозно, то думайте. Вім, що в вас вкладали і чого учили, но то оповідайте, як вас учили. А в огуле, ежелі поважні, то мисліте. Хто це проповідає? Ілі, як неясне, просто ставить в сторону і другі мозги не засирають, і себе греха не набирають. Чи не увірують? Чи варто о тим глосити, чи як незрозуміле, відставіть набок, і іншим мозк не зашміцяш і собі не брати гріху. Значить, сьогодні я хочу, мабуть, кілька теорій дав. Для чого дійсно подає вам кілька теорій? Вони ж ходять, як проповіді. Бо вони ходять, як оказання. Вони ж ходять, щоб предложити комусь щось.
rozpowszechnia się, by coś komuś zaproponować. Ja думаю, вот что я имею в виду. Co ja mam na myśli? Найдется что-то более сильное и более главное. Znajdzie się coś, co bardziej mocne i bardziej ważne. Надо проповедовать хотя бы о спасении, о крови Христа, о чистоте и святости. О чем треба звестовать, хочешьби о збавленню, о крові Христосовой, о чистості, о святості. Забивать голову тим, що ми не удостовірені точно. Але не зашмецать голови тим, в чим не єстечми переконані. Поняли, о чому я веду речі? Розумієте, о чому мові? Вже це настільки важний вопрос, щоб на ньому копія ламати. Я хочу бути... Czyżby to był aż na tyle ważny temat, by na nim łamać łucznie? Co ja o tym mówię? Dlatego, że ja mówię, to wojna idzie. I dlaczego dziś o tym mówię? Bo powtarzam, wojna się toczy. Naprawiaj się, k czemu? Nie, dawajcie, nie mówcie to, w czym nie uwierzymy. I ku czemu to kieruje? Nie mówcie tego, w czym przekonani nie jesteście. To nie ma podstawy jakiejś. Co nie ma żadnego fundamentu. Można znaleźć to, co będzie zawsze понятно. Всегда полезне і всегда нужне. Можна знайти то, що завжди буде зрозуміле, завжди корисне і потрібне. Чим то, яке просто вносить роздори і більше нічого абсолютно. Ніж то, що тільки розейми вносить і не приносить ніч доброго. Тому я і напомню іменно от об цих істинах. Для того теж припомінам о тих правдах. А второе, на що я хочу обратить внимание. Другий, на что хочу звернуть нашу увагу. Идет война. Точится война. И вы все хорошо в своей жизни прочувствовали. И вы все в своем жизни отчули еще добре. Конечно же, когда на нас действует Дух Святой. Очевидно, когда вплыва на нас Дух Святый. То может быть мы настолько еще раз не обращаем на это внимание. То може і не звертаємо на тиле поважної уваги на то. Якщо навіть ми не знаємо, то Дух Святой ніколи вреда нам не зробить. Ви розумієте, о чому я говорю? Бо якщо ми навіть не знаємо, то Дух Святий ніколи кривди нам не зробить. Розумієте, о чому мові? І навіть ми о ньому не все знаємо. Якщо навіть ми о ньому не все знаємо. Но коли є влияние демонічних сил, вони не примінуть свої можливості зробити нам вред. Lecz kiedy jest wpływ mocy demonicznych, oni nie zawahają się, by nam zaszkodzić. Потому, вот, с ними, то мы уже разбираемся, как они действуют. Но... I właśnie nad ich sposobami działania my się zastanawiamy. На каком уровне? И еще вы знаете, что... I nad poziomem, na którym działają. To, так или иначе, однажды вы какому-то прессу подвергались. Wszyscy wiecie, że tak lub inaczej, jakoś nacisk na was się wywierał, odczuwaliście ten ucisk. I odczuwali dawlenie. Ja po prostu сегодня хочу говорить, на каком уровне, как эти демонические духи, злые духи, могут воздействовать на человека. Chcę dziś mówić, na jakim poziomie i w jaki sposób te złe duchy mogą wywierać wpływ na człowieka. Czytaję один из текстов Писания. Czytam jeden z tekstów Pisma. Пожалуйста, вы его запоминайте и отмечайте. Прошу его запомнить и занотовать. Послание к Ефесянам, 2 глава, 1 и 2 стихи. Лист до Ефезиан, 2 раздел, 1 и 2 версеты. И вас, мертвых, по преступлениям и грехам вашим, в которых вы некогда жили, а по обычаю мира сего, по воле князя, господствующего в воздухе, а духа, действующего в сынах противления. И вы умерли еще через упадки и грехи ваши, которых негдыч ходили еще według модлы того свята, наследując владца, который жондзил по ветру, духа, который тераз дзяла в сынах упорных. Значит, вот одна сфера. И то одна за сфер. Откуда демонические духи могут оказывать влияние на человека? Один из поземов, скон духи демонично могут вывирать вплыв на человека. Она называется с воздуха. Тен позем еще называ с поветра. Для того, чтобы это все аргументировать, я привожу пример с Адамом и с Евой.
Dlatego, by to wszystko argumentować, dodaję przykład z Adamem i Ewą. Oni byli stworzeni bezgrzesznymi. Oni byli stworzeni jako bezgrzeszni. Byli stworzeni pownej podobie Bożeju. A kiedy Bóg stworzył człowieka na podobieństwo Boże, uczynił go. Kiedy ich iskuszał diabeł, pierwsze iskuszenie było. Skąd diabeł po raz pierwszy ich kusił? Снаружи, з воздуха. Зевнуч, з повітря. О, поняли мою мисль? Зрозуміли ще мою мисль? Откуда дьявол іскушав Петра в своє время? Скон дьявол свого часу кусив Петра? Когда вложив в його мисль, пойди і скажи, щоб не йшов на крест. Помните? Я ще... Коли вложив йому мисль і пуч і повіз, би не шед на криш. Dziś przypominam ten przykład. Napominał ten przykład. To jest myśli z воздуха. Przecież to myśli z powietrza. Na ucho, jak my сегодня говорим. Na ucho, jak dziś mówimy. No prawda, diabłu i Bogu nie нужно nasze вот это ucho, które my widzimy. Co prawda, ani Bogu, ani diabłu nasze ucho widoczne nie jest potrzebne. Ono сразу идет в то второе, которое эти сигналы все преобразует. Ono idzie w to drugie ucho, które te wszystkie sygnały przetwarza. Вот почему часто, когда Бог говорит голосом, Oto dlaczego, kiedy Bóg mówi głosem, Он так может говорить. Он так може мовить. То другие не слышат, а сам человек слышит. Inni не слышу, а сам człowiek słyszy. Потому что Богу не нужны вот эти уши наши. Бо Богу те наши уши не са потребны. Он может сразу говорить во второе ухо. Он може одразу мовить до другого уха. Потому что тут примеры, когда дьявол искушал с воздуха. Dlatego to są przykłady, kiedy diabeł kusił z powietrza. Wy pamiętacie Ananię i Safirę? Pamiętacie Ananiasza i Safirę? Zaczem ty dopuścił satanie ułożyć twoje serce, co? Dlaczego pozwoliłeś szatanowi włożyć do twojego serca, co? Myśl, to oruzie diabła. Myśl, to jest broń diabła. Co zrobić? Co uczynić? Solgać Duchu Świętemu. Okłamać Ducha Świętego. Diabeł prekrasno formuje nasze myśli. Diabeł bez problemu formuje nasze myśli. On zna ich strukturę. On zna ich strukturę. Można li włożyć myśli, kiedy nie znasz jej struktury? Скажи. Czy można włożyć myśli, kiedy nie znasz jej struktury? Powiedzcie. Kiedyś my słyszeli szum w uszach. Kiedyś słyszeliście szum w uszach? Wy mogli понять, co tam szumit? Czy mogliście zrozumieć, co to za szum? Kto jego zna, co? Kto wie, co to? A kiedy czutką myśl słyszeli sformirowaną, wy mogli понимать? Mogli. A kiedy słyszeliście konkretną sformowaną myśl, mogliście rozumieć? Mogliście. Ja pamiętam przypadek z jedną siostrą naszej. Pamiętam przypadek z jedną z naszych sióstr. Ona już dawno wierzyła, ona przyszła z nużdą, потому что что-то почувствовала неладно с ней. Ona już dawno wierząca, ona przyszła z potrzebą, bo poczuła, że coś z nią nie tak. I когда, значит, мы стали молиться, то сразу обнаружилось, что не слабо. I kiedy zaczęliśmy się z nią modlić, to on od razu się ujawnił. Chociaż 10 lat wierzyła. Ona nie była wolna, chociaż 10 lat wierząca. Wy скажете, как так может быть? Powiecie, a jak tak może być? Ot tak. A ot tak. I ja często mówię, иногда z czasu перестали звонить, раньше звонили, ну брат Николай, ну как это так? Она к тебе приехала, а ты сказал, что она не свободная. Teraz już przestali, ale kiedyś dzwonili, ależ bracie Mikołaju, jak to tak? Ona do ciebie przyjechała, a ty powiedział, że ona zajęta. Даже каялась, мы же молились, братцы. Я не. Але ж она покутувала, мы же ще молили, а я мові братче мой. Знаю, що ви там делали. Я не вім, же що же ще там робили. Каялись ви, или молились, или не молились. Я тебе сказав то, що ти є. Покутували, молились ще ще чи не? Я повідяв вам ще, що то є, то що є. А що у вас там було раніше, я не знаю. А що було у вас вчасніше, я того не вім. Да и разбираюсь постольку, чтобы узнать, в чем причина. И распотрываны то было для того, бы еще доведеть, яка причина. Я тебе говорю то, что есть теперь. Мовите то, что есть сейчас.
Nie, ну только она каялась, говорю, не знаю, что она делала. Nie, ale ж вона покутувала. Говорю то, что... Мові, не вім, що вона робила, мові, чи то, що є. А уже там розбирайте, що ви делали. Ви поняли мене, о чому я веду речь? А ви ж там самі можете розпатрити, що робили ще. Чи зрозуміли ще, о чому мові? І коли вона прийшла ще раз, цей демон назвав своє ім'я. І коли вона прийшла на наступний раз, цей демон назвав своє ім'я. Я должен сказати, що якщо у вас є ще віра і маєте власть, тому що я думаю, будет кто-то говорить, что дьявол лжец, а где гарантия то, что он скажет правду? Мушу поведеть, что ежели маче вяра и владца, бо мышля, что кто-то может поведеть, что дьявол есть кламцов, а где гарантия, что он пове правде? Во имя Иисуса он не может лгать. В имени Иисуса он не может кламать. Еще, конечно, у вас есть сила и власть. Очевидно, ежели посчитаете моц и владца. Если вы просто вот так вот Маня и Ваня. А ежели вы так попросту, Маня и Ваня? Говорите, что дал нам власть ее не иметь, это да. Мовите, что дал нам владзе, а ей не маче. Будете убегать. То будете учекать. И тут тоже серьезный вопрос. И тут тоже есть очень поважное питание. Вы помните, как изгоняете с чем сыновей? Первосвященника с Кевы. Помните, как вы пензали седом сыну арцикапуана с Цевы? И злой дух сказал ответ. Помните, что он сказал? И злой дух поведел в ответе. Помните, что он отповедел? Иисуса знаю. Павел известен. А вы кто? Иисуса знам и вем, кем есть Павел. Леч вы что еще за едни? Я тут встречаю сегодня. Я тут спотыкам и дичь. Что я имею в виду? Что мам на мысли? Каждый из нас имеет определенную силу. Каждый из нас ма визначену моц. Как и они на определенном уровне. Так, как и они на певном пожоме. Как проповедники, мы тоже проповедуем на разном уровне. Як казнадеи, мы глушим теж на ружном пожоме. На разной глубине. На ружной глубокости. Хотя во всех нас живет один и тот же Дух Святой, правда? Хочешь в нас всех мешка тен сам Дух Святый, правда? Ну мы то разные. Леч мы ружные. Один на одном уровне проповедует. Дух Святой правильно, Дух Святой. Но Библия говорит так. Одному дано на 30, другому на 60, а третьему на 100. Вы читаете такое? Един глощий на едном пожоме. Так, очевидно, Дух Святый. Бо як есть написано, одному дано на 30, другому на 60, третьему на 100. Читали еще то? Читаете? Так вот, не мир дает Бог Дух, а чтобы ваши 30 действовали. Другому на 60, а третьему на 100. Вы читаете такое? И вот не мяру дает Бог Духа, бы ваше 30 делало, кто ма на 60, бы ваше 60 делало, не мяру дает Бог Духа. Читаете? Так вот, не мир дает Бог Духа, а чтобы ваши 30 действовали. Тот, кто имеет на 60, чтобы ваши 60 действовали, не мира дает Бог Духа. Кто имеет на 100, но не знаю, кто имеет на 100, то Бог... Кто ма на 100, но не вим, кто ма на 100. Бог не мира дает Духа, чтобы действовали ваши 100. То Бог не мира дает Духа, бы делало ваших 100. И вы хорошо понимаете, что это истина. И вы добре розумієте, что это есть правда. Я тут наблюдал в жизни. Спостерігаємо то в житті. Ми на различному уровні проповідуємо. Я помню, не буду називати того брата, но мені... Ми глушимо на ружному пожомі, не бенда називав того брата. В пам'яті залишився цей примір навсегда. Леч в моїй пам'яті цей приклад зостав назавше. Коли однажды на розбори, не помню вже, що я об'ясняв. Кедись було на розважанні слова, не пам'ятам, що втеді виясняв. Но був вопрос, не очень такой простой, на виду не очень простой. Але був такий темат непростий радше, дощ непростий. Я один раз об'яснив, один з братів піднімає руку, говорить, об'ясни, що я не зрозумів. Раз витлумачив, один брат підносить руку і мовить, витлумач ще, бо не зрозумів. Я об'яснюю второй раз, спрашиваю, ну ви поняли? Об'яснюю по раз другий, питам, ну то зрозуміли ще? Зрозуміли ще. Ти понял?
Nie понял. Ty zrozumiałeś? Nie zrozumiałem. Jeszcze raz objaśniaję. Spraszuję, no wy поняли, поняли. Ty понял? No ja nie na brata mówię, ja po prostu siedzę pierwszy. On się... Jeszcze raz tłumaczę, pytam, no zrozumieliście? Zrozumieliśmy. Tyś zrozumiał? No ja nie na brata pokazuję, on... Понимает больше, чем я. Он разумеет хиба лепей, ніж я. Говорит, понял, не понял. А второй брат говорит, слушай, говорит, Коля, перестань, вот будет короткое замыкание, он все равно не поймет. А тен мови, зрозумялось? Не зрозумялым. А ктось мови, послухай, Миколаю, то есть крутке зварче, он и так не зрозумеет. Вот есть уровень, до которого люди понимают. Дальше хоть ты ему разбейся, он не понимает и все. Jest poziom, do którego ludzie rozumieją, a dalej rób cokolwiek, nie rozumie i już. To nie znaczy, że go można wwieść w zabłudzenie. To nie znaczy, że można go zwieść. Jeśli w nim żyje Duch Święty. Jeżeli w nim żyje Duch Święty. To niezależnie, понял или не понял, он получит информацию, что правда или неправда. To niezależnie od tego, zrozumiał czy nie, otrzyma informację, czy to jest prawdą czy nie. Вот в чем наша сильная сторона. Ото наша мощная сторона. Я не буду, так сказать, зареговорить, еще напомню один пример, житейский. Не буду говорить даремно, припомню один житейский приклад. Это сестра, что сегодня жива. Та сестра живет еще по день дзисейший. Хоть уже, правда, возраст у нее. Ходит до нашего сбора, что правда, есть уже в веку. Приехал к нам один из братьев, проповедовал. Ну я как пастор, я сидел и очень внимательно слушал, кто что говорит. Приехал до нас один брат казнодея, я как пастор сидел и уважно слушал, кто что говорит. И он говорит, очень хорошо. Но в одном месте он выдал такую вот общеизвестную истину, которую мы вообще принимаем, что это так, а в самом деле это не так. И он говорил очень хорошо, но в одном месте он сказал такую общеизвестную правду, которую мы принимаем, что так есть. А так направде то не є правда. Це касалось Духа Святого. Сам проблематичний вопрос. Некоторе положення о Духі Святому. То, що точило Духа Святого, так і найбільш проблематичний тема, ніхтуре поєнча о Духу, ну, ніхтуре поєнча о Духу Святому. Вот она ко мне подходит, эта сестра после собрания говорит. По собранню подходит до мне ова сестра и мови. Брат Николай, вот тот и тот брат, кажется, он был второй, то есть был... Братья Миколаю, тен и тен брат, выдаем еще, что он был, яко другий. Там, наверное, три было и четыре. Он что-то неправильно говорил. Их было три или четыре, он что-то неправильно говорил. Я у него спрашиваю, что он говорил неправильно? Пытам его, а что он неправильно говорил? Она говорит, я не знаю, что он говорил неправильно, но он что-то неправильно говорил. Вона мовить, я не знаю, що він мовив неправедливо, але я щось неправедливо, повідав. Пашмо, ну як ти могла приділитися, якщо ти не знаєш, що неправильно? Питам, ну то як ти могла ще полапати, скоро не віш, не віш, що він неправедливо мовив? Обычно у нас є знання, ми його совмещаємо з тим, що говорить чоловік. Зазвичай ми маємо відзе, єдночими його з тим, що мовить чоловік. И определяем, правильно или неправильно. И тогда визначаем, правильно или нет. Говорит, в том-то и дело, что я не знаю. Она говорит, но в том речь власне, что не вем. По моему разуму, он все говорил правильно. Ведвук моего разума, он все говорил правильно. Но у меня внутри что-то не принимается. Але вернуть мне то, что еще не принимает. Я пришла не за него ходатайствовать, а за себя, что со мной происходит. Пришла мне за ним просить, а о себе, что еще за мной дзеє. Это да и должен был сказать. Да, сестра, он в одном месте говорил мне правду, так что успокойся, иди спокойно сиди. Тогда мучала мне ей поведеть, так, сестра, он в одном месте мовил неправедливо, так же еще успокой и хоть себе спокойно сидеть. Вы поняли, что я сказал? Разумеете, что поведал? Дух Святой никогда не обманешь, и даже тебе говорили на 100, а твой качалок только на 30 варит. Дух Святой нигде не ошука, навіть ежели тобі мовили на 100, а ты розумеш только на 60. То Дух Святой скажет правильно, хоть ты не понимаешь. Вы поняли, о чем я веду речь? То Дух Святой пове правильно, хочешь ты того не розумеш. Розумієте, о чем мовлю? Вот здесь вот вопрос, уже не ошибешься и не обманешься.
Tu w tym temacie już się nie pomylisz i się nie oszukasz. Kiedy to Benia propowiadał pro skoworodku, pamiętacie, kto pamięta? Potem długo śmialiśmy. Kiedyś brat Benia mówił takie kazanie o patelni, kto pamięta, bo jeszcze długo się śmiali. Kiedy, mówi, мальчик siedział tam gdzieś u берега ręki i ловил рыбу. Mówi, поймає большую, поверить, выбрасывает. Поймає маленькую, берет. Mówi, слушай, что ты делаешь? А вот у меня сковородка маленькая. Хлопчик ловив риби на берегу реки. Мові, злап'є дуже, змеже і вижуться. Злові мало, зостав'я. Питаю, що ти робиш? А він мові, а у мене мала пательня. По сковородці мірю. І меже ведвук своєї пательні. Що в мою сковородку попадає нормально, я то беру, що большое, я вибрасую. Що міщеще в моїй пательні бьоре, а що є за дуже, то вижуться. Тому в нас часто сковородки бувають маленькі. Для того часто наші пательні са мали. А нам кажеться, що у того, хто говорить, маленька сковородка. А нам ще видає, що той, який мові, он мамалов. Що може бути? Но коли Дух Святой живе в серці, він прекрасно підказує, це духовна війна. Всього бути може, але коли Дух Святий мешка в серцю, він чудовно підповіда, то є війна духова. І якщо б не Дух Святой, при всій нашій мудрості і опиті, Jeżeli by nie Duch Święty przy całej naszej mądrości i doświadczeniu, diabeł krótkie время всіх взялby в плен і обманулby. Diabeł by w krótki czas by wszystkich oszukał. Nasze szczęście w tym, że w naszym sercu żyje Duch Święty. Lecz i zniewolił, lecz nasze szczęście w tym, że w naszym sercu mieszka Duch Święty. On zaczyna nas trwożyć, on zaczyna nas думать. On zaczyna nas trwożyć, zmusza nas do myślenia. Заставляет нас исследовать, и когда мы молимся и просим, Он нам помогает. Змуша нас бадать, и когда мы молимся и просим, Он нам помогает. Потому что когда у Иерихона стояли в армии Иисуса Навина, то вы помните, Иисус Навин взглянул, увидел одного воина, человека, который спрашивает, кто ты? Бо коли в часах Йозуего, коли стали при стінах Єриху, то пам'ятаєте, Йозуе побачив і побачив одного воєвника, чоловіка, і питав. Наш ти ж неприятель наш, він сказав, я вождь воїнства Господнє. Ким єстеч, наш ти чи з неприятелів наших? Он відповів, єстем водзем войска панського. Потому тепер прийшов сюди. І зараз тут прийшов. Сьогодні цим воїнством і вождем для нас є Дух Святой. Dziś tym wojownikiem i wodzem dla nas jest Duch Święty, który bierze od Chrystusa i oświadczaje nam. Który bierze od Chrystusa i objawia nam. I potem, jeśli my внимательны к Его голосу, мы никогда не останемся в стыде. I dlatego, jeżeli jesteśmy uważni do Jego głosu, nigdy nie będziemy zawstydzeni. Несмотря на то, вот почему написано, что по этому пути пойдет даже неопытный, помните место из Писания, и что не заблудится. Nie patrząc na to, oto dlaczego jest napisane, jeżeli tą drogą pójdzie nawet niedoświadczony, nie zabłądzi. Dzieło nie w tym, że to bardzo lekki pójdź. Rzecz nie w tym, że to bardzo lekka droga. Nie trzeba zabłądzać, nie w tym dzieło. Że nie ma się w czym zabłądzić, nie w tym rzecz. A dzieło w tym, że będzie iść tot rядом i już i jeszcze w ciebie jeszcze lepsze, który nie da zabłądzić, który podskaże. A w tym jeżeli obok ciebie będzie szedł, albo lepiej w tobie iść ten, który nie da zbłądzić, który podpowie. Хорошо, все, отдыхай. Odpoczywamy.